Дитинці всі щасливі. Світ сприймаєш інакше. Він здається чесним, справедливим. Здається, що жорстокими бувають тільки діти. Потім виростаєш і розумієш, що дорослі ще гірше за дітей. Але то мить, коли сам стаєш дорослим, не помічаєш. А коли стаєш поганим, тим більше. Здорово. Що, гроші навіть позичиш? Ні, можна. А ну йди сюди. Ти що за чудо? Безсмертно. Пацан зі мною. Ти що, я з нього спрошу? Треба буде ствол, косар і запасна обойма. Тим подібним на людей пока. Животне обійма. Людина має бути сильна. Людина має захищатися. Ти свинен, блядь. Пацани, це не тільки кулаки до пушки. Це ще й... Ти хоч мився після своїх сучок. Скажи, що мені робити? Перестав відчувати свою людину. Я наче